Серпень – знаковий місяць для шахтарів. Напередодні професійного свята вони звітують про результати роботи, підбивають підсумки. Тому квапляться до того часу підтягнути показники. На шахті Красноуцька робота кипить. Колектив не хоче пасти задніх у трудовому змаганні. І в августі місяці плануємо вийти на планову нагрузку і з перевиповненням плану закінчити август місяць. Тим більше, це шахтерський місяць, який ми завжди любимо, звісно, і довго ждемо. Начали потихоньку выходить уже на план. Лава была пущена в начале июля. Поначалу, конечно, были сложности, долго налаживали. Ну, по мере продвижения начали выходить. За перемогу у вахті борються прохідницькі дільниці Краснолуцької. Дві з них готують 16-ту східну лаву, третя візьметься за 16-ту західну. Гірники сподіваються, що в їхню роботу не втрутяться жодні технічні чи природні негаразди. Тоді власними зусиллями вони виконають всі поставлені завдання. 15-та восточна лава – довгожданна лава для нашої шахти. Ми довго монтували її, але все-таки в июлі місяці запустили. Да, були складності, звісно. Но на данный момент лава практически стала на плановую нагрузку. Вот. И, в принципе, за июль месяц мы выйдем на нагрузку в 12 тысяч тонн. Шахта Красноуцька видає вугілля на гора вже більше 70-літь. За роки роботи на підприємстві склались численні трудові династії. Приходять і нові працівники. Керівництво впевнено, злагоджена робота колектива – половина успіху. Друга складова – технічна забезпеченість. Обіцяли нам, що поступять в июлі місяці 125 вагонеток. Це додаткових 5 партій до нашого обороту. Будуть ці вагонетки, допоможуть з запчастями, с метизным хозяйством, путевым, я имею в виду. Шахта может давать 600 и больше тонн. Грози, прохідники, дільниці шахтного транспорту, вентиляції, техніки безпеки. На шахті не буває зайвих чи неважливих професій. Керівництво підприємства каже, що приділяє увагу всім підрозділам, бо розуміють, що всі роблять одну загальну корисну справу. І в цій роботі гірникам важливо відчувати підтримку. З приходом нового водителя ГПД улучшилось, намного улучшилось матеріальне снабження. Как бы там ни было, сейчас мы очень плотно работаем с теми институтами, которые до этого не получалось с ними работать, потому что не было оплаты. Работаем с институтами, работаем с организациями, которые, с заводами, которые поставляют нам новое оборудование. Кажучи про стан справ на підприємстві, головний інженер дає оцінку – працює стабільно. Ця стабільність дозволяє шахтарям будувати плани. Вони сподіваються, що найближчим їхнім досягненням буде гідне місце за результатами трудової вахти. Це колектив здоровий, головне, щоб повірити в себе. І ми готові до кінця року підготувати наступну лаву і далі працювати на розвитку шахти. Ірина Койбідата, Юрій Росухай, новини телекомпанії «Луч».